просто зараз. З нами Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада бачити. Вітаю, гарного дня. Хотіла з вами поговорити про перемовини і оцей саміт миру, який планується і ніяк не можуть домовитися. І Китай, Сі Цзіньпін їде до Франції, аби вмовити Європу, запросити за цей стіл майбутніх мирних перемовин і Росію. Давайте подивимось з кількох аспектів. По-перше, які насправді сенси там і думки Сі Цзіньпіна і Китая? Чи з'явиться Росія за столом перемовин? І чи будуть вони якимись продуктивними, результативними для України, ці перемовини, які плануються в Швейцарії? Дивіться, стосовно першого питання, момент, що яку мету переслідує насправді, насправді. Чому він там вписується так активно за Росію, і тут необхідно розуміти, що він вписується в першу чергу за себе. Є певні зобов'язання, на котрі взяла на себе Росія в ході цієї війни, певні обіцянки, котрі необхідно виконувати, але наразі належним чином не виконуються. І Путін буде йти ва-банк робити максимум для того, щоб дати обіцяне. Я вважаю, що все ж таки це пов'язано з ресурсами або територіями для пана Сі. За розкладом випадає так, що карта планів та замислів випадає перевернута, і цей процес він розтягнутий максимально у часі. А долг платежом красен. Тобто необхідно виконувати зобов'язання. Він бачить, що є певні буксування, пробуксовки. І вже самостійно буде намагатися впливати на ситуацію для того, щоб Росію долучити до цих процесів, щоб отримати свій інтерес, свою вигоду. Чому я думаю, що не буде її все ж таки долучено? Або це буде якось формально-номінально, тобто не буде того змістовного акценту, котрий необхідний. І Китай, він може досить болісно дати ляпаса Росії і відвернутися в форматі допомоги. Більше того, може навіть бути така ситуація, що вони почнуть більш негативні ситуації та наслідки в форматі комунікації. Тобто конфліктні моменти. Між Росією і Китаєм? Китаєм, так. То Китай зараз зацікавлений не в тому, щоб максимально знищити Росію, росіян, і розхитати ситуацію, і в підходящий момент забрати те, що він хоче. Все більше розмов про перемовини. Як все ж таки ви вважаєте і бачите, чи можуть вони бути все ж таки там на умовах України, що максимально будуть враховані вимоги і бачення України щодо перемовини завершення війни? Там дуже буде багато, знаєте, води і переливання з пустого в порожнє. Того, що в розкладі мені не подобається, будуть ситуації, коли нас будуть підводити під ситуацію, що необхідно згодитись, необхідно піти на зустріч. Для того, щоб війну затормозити, або поставити на паузу, або взагалі закінчити. Але в нас випадає карта дурня і карта маніпуляції. Тобто нас будуть підбивати представники тих країн, котрі зараз будуть лобіювати інтереси Кремля за рахунок коштів Кремля. Я не думаю, що ми згодимося на ті умови, котрі будуть запропоновані цих самітів. Чи є ймовірність до кінця року виходу на перемовини на умовах України? Так, в цьому році це більш ніж реально, оскільки все залежить в першу чергу. У нас перший період це травень-червень. А другий період – це серпень-вересень,
коли дійсно можуть бути значні ситуації не тільки в дипломатичних моментах, тобто в моментах там перемовин, спілкування, але і у військових. Дай Боже. Так, знаєте, які ще є питання стосовно допомоги від Сполучених Штатів? Спікер Палати представників США, знову ж таки цей Джонсон, відмовився розглядати допомогу Україні. Два питання. Чи заангажований, куплений Росією, куплений, можливо, там ще на чомусь вони на якихось гачках тримають, і чи все ж таки в Сполучених Штатах питання допомоги буде винесено на голосування і проголосовано позитивно? Ми отримуємо бажане, тобто буде винесено і буде передана допомога. Але формат того, що все одно вони, знаєте, намагаються, з одного боку, розуміють, що необхідно їм, вони зацікавлені в тому, щоб ця перемога була за Україною, вони готові давати, надавати ресурси та інструменти впливу на ситуацію. Але при цьому час від часу намагаються, де вони бачать можливість якось загальмувати процеси з метою покращити ситуацію у себе або отримати зиск. Для того, щоб успішно вирішити запитання, іноді його треба дуже сильно гіперболізувати та зробити досить важким. І запропонувати максимум інших там чорних виходів для того, щоб вийти з ситуації, причому отримати зиск. Тут випадає так само, тобто поки цей процес затягується, вони продовжують, у нас випадають пентаклі, заробляти, вирішувати свої питання. І вже потім, коли буде отримане бажане, ця допомога прийде, але з значним запізненням в форматі, що необхідно було навчора, а прийде вона завтра. Джонсона і Росію пов'язують стосунки чи тримають його на гачку? Що там за співпраця? Досить багато там новин стосовно корупції в Україні, стосовно відбивання грошей, стосовно там також є моменти того, що вони закривають свої певні питання за рахунок більш глобальних схем. Плюс є ситуації, котрі пов'язані з виборними процесами і лобіюваннями, ситуаціями з метою виходу з кризи. А стосовно Джонсона, це свідомі. Я не думаю, що це вплив Росії, але це свідомі, знаєте, гальмування процесів. Ти можеш вплинути на ситуацію і швидко її вирішити, але в тебе вона випадає перевернута, оскільки ти недоотримаєш, або група осіб недоотримає бажаних якихось бенефітів, плюсів, плюшок. Тобто, і це ці ситуації вони свідомо загальмовуються. А, питання ще про одного американця. Американський сенатор Лінсі Грем днями завітав до Києва, там закликав і закон про мобілізацію швидше прийняти. Ну таке, знаєте, в себе не можуть навести лад, приїхав нам розказувати, як країною керувати. І це той, хто пропонує надавати допомогу Україні в форматі кредиту. Чому насправді приїздив, з чим поїхав від нас? Називається «Не вчіть жити, помогіть матеріально». Ага, матеріально допоможіть. І такий, ну це моя особиста думка, ну така неприємна особа. В кожній країні є, знаєте, така нано-версія Жириновського. Тобто прийти, щось понести, нанести, розказати, такий вигляд, що ти активно якимось чином впливаєш на ситуацію, і поїхати. Якщо дивитися за розкладом, ну реально це цікава новина, все. Тобто немає ніякого підґрунтя і немає найголовніше наслідків не негативних, не позитивних. Чо приїжджав? Ну, бо за розкладом випадає пусте питання, тобто в момент того, що можливо, приїхав там нам рекламувати кредити, а їх тут... Ні, дякуємо. Ні, ми можемо погодитися, хто їх буде віддавати.
А коли ви прийдете забирати кредити, ми скажемо, що вдома дорослих немає, і йдіть, будь ласка. Я бачив цю новину стосовно того, що зрада, attention, хочуть нав'язати кредити, і після цього Україну будуть розривати на шматки кредитори. Я хочу нагадати вам, що ми живемо в прекрасній країні, в котрій об'єкти, котрі підлягали під приватизацію, тричі переходили від власників з одних України в інші руки. В інші руки. Хочу нагадати вам, що ми живемо в чудовій країні, в котрій моменти віддання кредитів, екстра гроші, готівочок і інших фінансових установ в нас можна було віддавати, можна було не віддавати, і по-різному виходити з ситуації. Краще давайте нам просто так гроші на допомогу. А кредити – це, ну, ви прогоріть, ребята. Да-да-да. Так, і от на фоні цих новин, про які ви розказали, було в мене ще запитання. Ага, ось о. Останнім же часом дуже активний Макрон, і теж розганяють різні теорії там конспірологічні. Чи є у Макрона зацікавленість в українських землях? Зацікавленості в українських землях немає, але людина знаходиться, знаєте, в певному пошуку себе. Певний пошук себе, реалізація своїх амбіцій. І тут цікавий насправді момент. Є певні знакові такі історичні періоди, коли люди, президенти, лідери, хочуть залишити свій слід в історії, але я не думаю, що там Шарль де Голль або Наполеон робив ті вчинки, котрі робив, за рахунок того, що хотів хайпануть. У Макрона все ж таки є момент того, щоб показати свою позицію, свою спроможність впливу на ситуацію. І те, що він дійсно може бути таким певним важливим впливом в цих комунікаціях. З точки зору підтримки, підтримка випадає. Тобто за розкладом випадає момент підтримки з боку Франції, і Франція все ж таки буде нашим союзником. Але воно досить, знаєте, так, як павлін. Тобто можна було зробити все набагато простіше, легше, але переслідуються певні свої користі та зиски. Про Макрона є ще одне питання. Було інтерв'ю Макрона з українською телеведучою Наталією Масійчук, і вона запитала, чи буде він просити Путіна про припинення вогню на час Олімпіади. Олімпіада цього року у Франції, в Парижі. Починається вона 26 липня. Як бачите ви, чи який буде в той момент період по інтенсивності військових дій? Чи будуть припинені військові дії? Чи це на краще для України? Якщо буде Олімпіада, я би так сказав. Та ви що? Хоча там, пам'ятаєте, минулого року Росія, коли заборонили Росії під її прапором брати участь в Олімпіаді, вони сказали, ну, оці от кончені з телеканалів, що на танках Росія може приїхати на Олімпіаду. От я дуже запам'ятала цей вираз Соловйова. Ну, виглядає, знаєте, дуже дивно, але я реально питаю, чи буде Олімпіада. Давайте, не кажи гоп. В нас перший момент, перша карта, котра випадає, карта зірки, тобто ті плани та замисли, котрі вибудовуються, вони перевернуті. Те, як ви бажаєте, те, як ви бачите, те, як ви, у вас є чіткий план, ви вже квиточки продали, порахували, скільки ви заробите на Олімпіаді, що необхідно вплинути на ситуацію, заморозити процеси. Але карта миру в нас випадає перевернута. В нас випадає перевернута карта Союзу, двійка кубків. В нас випадає перевернута карта мага, вплив на ситуацію. І в нас випадає перевернутий туз кубків, тобто момент недоотримання на вихід. Це все в форматі такого сказочника.
Кот Леопольд, французька версія. Давайте жити дружно. Не буде. Тобто момент того, що карта дурня каже, що він вибудовує цю пропозицію, розраховуючи, знаєте, на якусь верховне привидіння. Тобто не буде. Воно пусте. Більш того, те, як він будує плани, воно піде взагалі все по іншій траєкторії, вектору. І не так, як він бажає і хоче. Росія готує на час Олімпіади, от на цей період, якісь провокації, теракти на території Франції, Європи? Десятка мечів. Десятка мечів, ножі в спину. Вони готують, тут цікаво, воно повторюється. Всі питають, якщо Росія буде нападати на Європу в зв'язку з війною і так далі. Зараз будуть якісь спроби та наміри розхитати економічну та політичну ситуацію в європейському просторі в цілому. І там буде прослідковуватися саме російський вплив. Тобто економічний і політичний теракт, так. Я не бачу, щоб це був саме руйнівні процеси, як формат теракту, підриву і так далі. Стосовно економічних та політичних процесів, впевнений на 100%. Оце поворот. Бастуйте, бастуйте, страйкуйте. На фоні чуток про смерть короля Карла ІІ до Лондона незаплановано з візитом прибув колишній президент Сполучених Штатів Барак Обама. Навіщо? Хоча вчора вже там опублікували фотографії, Карл наче там в доброму здраві з'явився на публіці, і Карл, і Кейт Міддлтон. Чому насправді приїхав Барак Обама і що насправді з Чарльзом? Я думаю, що це був не вкид все ж таки. Я думаю, що це ця ситуація, вона за розходом випадає так, що ситуація, котра вийшла на поверхню, котра не повинна була виходити на поверхню. І в нас випадає момент тяжкої ноші, є момент трійки мечів. І він, скажімо так, знаходиться в певному такому не найліпшому стані на даний момент. А стосовно чому приїжджали, закрити якісь питання, поки є час. Як перестрахуватися? Перестрахуватися. Барак Обама, колишній президент США. І таке, знаєте, прискочив, його навіть рішисунок не вийшов на в цій впізнаваній там локації зустріти. Ну, я вам кажу, тобто ми відштовхуємося від розкладу. Я не знаю, в яких комунікаціях сім'я Обами з королівською сім'єю, але є момент того, що, знаєте, як краще перестрахуватися і вирішити якісь справи на тут та зараз, поки є можливість. А стосовно короля, ну я не можу сказати, що він огірок і що все в нього чудово і прекрасно. Випадає досить такі не найліпші комбінації для життя та здоров'я. Питання дивне. Хто веде телеграм-канал Джокер? Таких питань я отримала багато. Я не підписана, нічого сказати не можу, не знаю, що там пишуть. Що ви на мене так дивитесь? Я щось секретно? Я не знаю, що це. Я не знаю. Ну якісь, давайте зараз подивлюсь в телеграмі, скільки там підписників, і якісь наче гучні заяви саме з цього телеграм-каналу, там одні з перших лунають. Джокер. Так. Джокер є телеграм-канал 304 тисячі підписників. Я сподіваюся, це і мається на увазі. Хоча, напевно, я думала більше. Я не знаю, чи я той відкрила. На цьому Джокері фотографія Володимир Зеленський на фоні вивіски «Авдіївка, Україна». Реклама в них коштує від 30 тисяч доларів. Ого, бані дура. Ми ж це не то ділимо в цьому мірі, а?
30 000 доларів реклама, да? От. А поки ми переглядаємо, хто веде телеграм-канал Джокер, нагадуємо, що треба підписатися на езотеричні здибанки телеграм-каналі. Да. Нас вже майже 13 тисяч, і реклами не було. І поки, та, поки реклама не коштує від 30 тисяч доларів. Я сьогодні такий унікальний гадатель. В нас двійка пентаклів випадає. Тобто людина дуже, скажімо так, обдумана з грошима має справу. Двійка пентаклів. Дивіться, стосовно прагматичність. Людина, котра, скажімо так, рухається не за рахунок інтересів, а за рахунок матеріальної якоїсь винагороди. Але при цьому в оточенні людини може бути ієрофан, тобто людина, котра або при владі, або при доступі до влади, або людина, котра може якимось чином мати інформацію від якихось джерел, і за рахунок цих джерел рухатися вперед і давати інформацію. Тобто, вкрай, я не думаю, що це якийсь російський слід просліджується. Скажіть, от я тут в гуглі, ну, питаюсь прогуглити, бо я справді не підписана, нічого не знаю про цей канал. Пишуть, телеграм-канал Геннадія Корбана Джокер. Чи причетний Корбан до Джокера? Хто такий Корбан? Геннадій Корбан... Це там бізнесмен, достатньо впливовий в Дніпрі, в Дніпропетровщині. В нього була партія «Укроп». Ну, це таке модне, що я пам'ятаю. Дивіться, стосовно розкладу, може бути людина, котра дійсно має певні важелі впливу і має якісь ресурсні можливості. Але давайте прямо поставимо питання. Випадає взагалі якийсь відлюдник, тобто в момент того, що людина повинна бути поза інформаційним простором. Тобто відлюдник – це людина, котра йде якоюсь своєю там дорогою, і десятка мечів, я думаю, що в момент того, що є якісь обмеження та ситуація, коли може і бути якась медійність, але вона поза цією медійністю якось виходить на другий план. Запитаю тоді ще про один телеграм-канал, про нього дуже часто писали. Телеграм-канал Труха. Хто за ним стоїть? Чи є коріння в Рашку? От я зараз скажу, скільки на цей момент у Трухи підписників, я теж на нього не підписана. Труха Україна, понад 2,5 мільйони підписників, і в них ще є Труха Київ, Труха Харків, теж там понад півмільйона підписників на кожному. Труха Україна, це телеграм-канал. Хто за ним стоїть, чи йде коріння до Рашки? Я не думаю, що цей канал Труха, він має російський слід, але є момент того, що вони... І метою стоїть не тільки ситуація, щоб заробити, але й щоб лобіювати і направляти ті процеси, котрі відбуваються, в той напрямок, в котрий тобі вигідно, чи в той напрямок, котрий йде тобі на користь. Я не підписаний на ці телеграм-канали, але виходячи з розкладу, випадає так, що там може бути інформація, котра може якимось чином бути не те, що достовірною або недостовірною, а може направляти, знаєте, коли ти подаєш інформацію таким чином, щоб
направити думки людей в певний вектор, в певний напрямок. Ну, маніпуляції. Не завжди, так, не завжди є вірним і може нести негативні наслідки. Але я не думаю, що це формат російського сліду, а саме момент управління людьми, маніпуляцією людьми. Нами в Україні достатньо тих, хто намагається впливати на розум людей, там направляти, закладати потрібні думки. Тому люди, вкотре вам нагадую, будь ласка, холодний розум і абсолютно холодний аналітичний підхід до отримання будь-якої інформації. Якщо інформація одразу у вас викликає емоції, знайте, це заздалегідь така спланована інформація. І знаєте, останнє, що хочу в цьому випуску вам задати, Вікторе, питання про московський патріархат. Днями депутати Верховної Ради отримали лист з погрозами від адвокатів Московського патріархату. Чи це правда? Чому не голосують за заборону? І який буде розвиток подій? Московський патріархат та погрози для депутатів Верховної Ради. Дивний розклад. Вони все одно намагаються впливати на ситуацію, і я не буду не здивований, якщо дійсно були погрози з боку представників там Московського патріархату. Але воно все затягується в процес, у нас випадає карта підвішеного, і ми намагаємося, знаєте, якось вирішувати процеси досить дипломатично, а не радикально. Хоча за розкладом випадає так, що це питання повинно бути вирішене радикальним способом і ніяк інакше. Чи дотичні до зливу інформації і наводок представники цих храмів? Так. Чітко йдуть комбінації карт, ножів в спину, відлюдник, трійка мечів, матеріальна винагорода. І тут ми повертаємося до питання. Я, незважаючи на мій напрямок, я підтримую українську церкву, будь-яку конфесію, окрім Московського патріархату. Будь-яка конфесія, я її підтримую, незважаючи на мій напрямок. Переглядаючи формат розкладу в контексті запитання, чи зливають інформацію, чи працюють на благо та інтереси Кремля, так, чітко є комбінація, котрі про це свідчить. Більш того, ті процеси, котрі відбуваються зараз в форматі зливу, ми час від часу питаємо і шукаємо, хто ж злив, ну яким чином, яка свідома, адекватна людина буде зливати інформацію стосовно там розташування центрів прийняття рішень, військового скупчення. Ну, за розкладом випадає так. Вони причетні, в тому числі. Що тянуть кота за хвост? Ото будуть коментарі сьогодні. Чому радикально не приймається рішення, чому він не забороняється, чому їх... Лобіювання. Тобто все одно вони намагаються вирішувати, ті люди, котрі приймають рішення, частини людей, котрі приймають рішення, вони залежать від матеріальної винагороди, вони є певні важелі впливу на їх прийняття рішень. Щоб вони поперек горла в них стали, ті гроші, і знадобились їм на лікування. Я завжди в таких ситуаціях більш радикально кажу, щоб горіли в пеклі. В мене знайома бабця, вона каже, хай окам'яніють, іради прокляті. Тому ну, кожному своє. Тут момент того, що вищі сили, вони все ж таки спостерігають за нами, за нашими діями, словами, думками. І момент того, що ти можеш бути тричі нагородженим орденами церкви Московського патріархату, але це тобі не в раю місце не зробить так точно. Знаєте, як братки в 90-х, коли там наробили лиха, повбивали людей, будували храми і кололі купола. Так само.
святості в цьому ніц. Друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.